закони 16 січня. Це ганьба Верховної. Верховна Рада після Майдану приймала виключно ті закони, які потребувало суспільство, виходячи з того, що Російська Федерація пішла війною на Україну. І дуже сумно, що ті сепаратисти, які працювали проти власної країни, тут ще в Верховній Раді відкривають рота. То ми прошу, або вони будуть працювати.